Всім привіт! Це рубрика Fashion Icon. День MTV з кафетри в одному. Дар'я Шаповалова, Аня та Авдій. Всім разом сьогодні. І у нас, як завжди, дуже-дуже цікава тема. Ми вже звикли обговорювати ікони стилю відомих закордонних зірок, але я думаю, що про наших теж варто поговорити. Ми будемо їх, звісно, запрошувати. Будемо їх прив'язувати, щоб вони... Якусь нову епоху відкриваємо. Так, ми будемо обговорювати їх стиль разом з ними привселюдно. Але для цього треба перед цим зробити аналіз. Загалом українського нашого ринку. Того, що відбувається. І що ми поняли робити цей аналіз, то що, к сожалению, не дуже позитивні тенденції. Слишком много плагіата. Да, при съемах клипов, просто при создавании стиля. И поэтому мы решили обсудить, насколько это оправдано. Может быть, в некоторых случаях так может быть. И, кстати, один случай у нас точно будет, который, в принципе, этот плагиат или наследование стиля оправдан. Так, мы приклад Но покажем. Я думаю, что мы можем начать как раз с просмотра клипов. Это у нас Ирина Білок, правильно? Ирина Білок и ей видеоклип на песню «Моя любовь». Тут, взагалі, мне кажется, вирішили вони с режиссером Ткаченко особливо не морочити собі голову и просто зробити... Копию. Первый исходник – это рекламная кампания дома Хальстон. Пояснюючи свою таку поведінку режисери і виконавця, те, що багато, багато людей просто це не побачать ніколи, вони не знають, що є так, перше джерело. Ще один режисер, який взагалі також вирішив особливо довго не думати, подивився кліп режисера Гая Річі «Бейбі-бейбі-бейбі» і зняв гурту «Нікіта» кліп на пісню «Вірьовки». Ну, от, тут питання, я не знаю, можливо, це приходять вони, хочуть таку ідею, це робить режисер. Гурт замовляє. А можливо, так, а можливо, режисер робить це гурт, а гурти не знають, що це плагіат. Тут питання насправді. Давайте подивимося на плагіату. Даша Астаф його ходить оголена у супермаркеті. Ну, вони тут трохи змінили, тому що там французькому... Ось оригінал. Оригіналі тут. Так, ти розумієш, ці чорні квадрати, вони хоча б були якось виправдані, так, ну, в цьому да, кліпі, тому що там були слова, і взагалі там була ідея, і це знято, як на мене... І ну, це, не... подивіться, це на вулицях, це таке відео, як, знаєте, знято там один раз, це експеримент. І взагалі. Це не відверто, да? Це дуже... Був експеримент? Так. Це, ну, дуже прикольно, круто і не... Вона дійсно йшла гола? Так, вона йшла і не відверто, як у кліпі Нікіта. Ну, теж, як би, не дуже скромно. Ну, але, знаєте, там просто прийти там ніч в супермаркеті зняти, ну, думаю, це може кожен насправді. Ну, так, це може кожен, дійсно. Якщо вони там по Хрещатику пройшлись, інше діло. Тобто, як-то сплагіатили, але слабенько таке. Я думаю, что этот список немного длиннее, чем мы сегодня озвучили. В любом случае, не будем никого там сильно наказывать, это их дело. Ну, мы на самом деле так ничего тут такого не кажем. Да, но, тем не менее, есть один пример украинской знаменитости, как мне кажется, вот, который сейчас можем разобрать, где этот якобы плагиат, либо наследование стиля выглядит довольно-таки оправданно, потому что тут никто не собирается скрывать, что это действительно плагиат, никто не говорит, что другие об этом не знают, а мы тут сейчас вот сделаем, зато там 10 тысяч человек за рубежом, которые это видели, они все равно не увидят наш клип. Это Настя Каменских в образе Эми Вайнхаус. Але це була просто, вона зіграла роль, скажімо так, втілила образ Эми. Когда Эми Вайнхаус была очень популярна, это было ну, место. Так. Ви знаєте, що, в принципі, Потап там зараз Настя, вони навіть на початку свого відео кажуть, що ось це відео було стерено там-то і там-то. Вони взагалі про це відверто дуже кажуть. Ну, взагалі. Ну, вот, когда это в случае какого-то стёба, да, такой полушутки, это возможно. Они так. Не скрывали... С кого они брали этот имидж и там те же татуировки. То есть они уже копировали полностью. Ну, так. Не то, что так, там это даже монетизированное копирование, это просто она сыграла роль. Да, да. У видеоклипа сыграла Эми. А распустились листочки, а затем цветочки. А по району ходят, бродят модные типочки. Оля Полякова, вона плагіатчиця номер один, тому що вона абсолютно тирить усі образи Леді Гаги. Це була її відповідь на... А, може бути, це якийсь творчий ход, дійсно, там, відповідь. Леді Гага. Так, українське сало на її м'ясо, але дуже багато образів її вона не афішує, що це... Вона не... А її спрашували про це? Ну, вона, що ми її питали, коли вона з нами була в гостях, з приводу сала це був відповідь, але її різні образи, зачіски, якісь сукні концертні, де
просто більш дешеві матеріали, дешеве виконання, але угу. також пані Мілецького постійно з Леді Гагою і образами також. Угу. Ну, взагалі, Леді Гагу надихнула багато наших співачок. Леді Гага – це номер один. Ну, це просто проще всього зробити. Але втілення дуже... Ну, дешево пока что, но потом будет дороже. Тобто ти віриш, що втілення буде дороже. Ми згадували і про Емі Вайнхаус сьогодні. Джамала написала потім пісню, коли її порівнювали з Леді Гага і з Емі Вайнхаус. Вона написала «I'm not Amy» там і так далі. Джамала, так називається. Ну, от, кстати, пример Джамала, коли можна простроїти образ, будучи где-то в Україні, а не в другой стране. Но просто нужно грамотно поработать с этим, найти правильных людей, которые придумают этот образ. Пример Джамалы, когда украинская певица смогла простроить себе какой-то интересный образ. Да? Не... Спираючись, в принципе, десь что-то запозичено, але вона все одно... Ну, тут скорее даже, может быть, отсылки к каким-то годам предыдущих столетий, да, каким-то дивам предыдущих лет, а не тех, кто сейчас работает. Ну, короче, кажется, если вы там вирішили якусь роль зіграти, это абсолютно нормально. Если вы берете приемы відомих американских режиссеров, використовуєте, це теж скрити там, нормально. А коли ви берете просто всю ідею з початку до кінця і показуєте її нас... Це якимось просто ну жартом, або кажіть, що ми це стирили, це повністю український плагіат, там handmade in Ukraine, або просто ну не робіть цього, тому що робити підробку, підсовувати, видавати це за оригінал, мені здається, не дуже чесно. І, до речі, можна сказати, що всі фанати про це знають, вони дивляться, вони нормальні, і вони розуміють, що це плагіат. В общем, я думаю, з нами перестануть розмовляти полгорода. Нічого, вони прийдуть до нас гості, ми ще неодноразово про це поговоримо, думаю, це нормально. Українські зірки, ми вас чекаємо на обговорення вашого стилю. Звісно, ви зможете сказати усі добрі слова і про нас також. Так що увидимося. Насамперед вам нагадуємо, що у вас є можливість відкрити для себе світ без обмежень разом із проєктом Galaxy Quest на MTV Україна. Отже, 4 команди. Одна з них представлена MTV, дуже двома крутими веселими чуваками, дівчиною і хлопцем, якого ви добре знаєте, будуть подорожувати по 7 містах України і у кожному місці на них чекатимуть неймовірні завдання. Ви зможете дізнатися, яка команда найшвидша, найрозумніша, яка вправніше користується своїм смартфоном. А щоденники Galaxy Quest ви можете побачити на MTV з 16 по 22 серпня. Заходьте на сайт galaxys2.com.ua і дізнавайтесь більше інформації. Це рубрика Fashion Icon. Дякуємо всі один одному. Кажемо па-па. Сподіваємося, ми ще з'явимося в ефірі після цього обговорення.